Україна готується до масової атаки дронами по ворожих об'єктах. Наша держава вже допомогла виробникам БПЛА збільшити дальність і кількість бойової частини. Та й загалом, вітчизняна безпілотна промисловість неабияк просунулася вперед за короткий проміжок часу. Цей прогрес відзначають, зокрема, іноземні експерти. Якими вони бачать подальшу діяльність наших військ у небі, розповім просто зараз на каналі «Січас». Одразу розпочну зі свіжого матеріалу The Wall Street Journal. І загалом в цьому випуску у всіх судженнях буду посилатися на журналістів. Отже, видання пише, останні атаки показують, що Україна дуже далеко просунулася у безпілотній промисловості та стала однією з найпередовіших у світі країн щодо використання БПЛА. Одна з причин – вето США на використання зброї для ударів по РФ. Автори статті, очевидно, мають на увазі наліт дронів на російську столицю на початку тижня. Те, що Україна цими днями змогла двічі завдати удару по одній і тій самій офісній будівлі у Москві, пишуть журналісти, вказує, наскільки далеко просунулася українська безпілотна промисловість. Далі, знову ж таки, цитата. Після того, як Сполучені Штати Америки та інші західні союзники поставили умови на поставку сучасних озброєнь, включно із ракетами дальнього радіусу дії та ударними безпілотниками, не дозволяючи Києву використовувати їх для нанесення ударів по території Росії, українці вирішили створити власний потенціал для нанесення глибоких ударів. За останній рік Україна швидко розробила нові системи і тактичні прийоми, що зробило її однією з найпередовіших у світі з використання безпілотних літальних апаратів. А Росію, своєю чергою, поставило перед несподіваною і безпрецедентною загрозою. Кінець цитати. Українська оборонна промисловість дуже стрімко вчиться і адаптується. Це високо відзначають західні фахівці. Так, експерти з безпілотних літальних апаратів Центру військово-морського аналізу Семюел Бендет припустив, що Київ вже почав або ж незабаром почне виробляти щонайменше 6 різних типів далекобійних безпілотників камікадзе. І що нещодавні удари можуть бути тестуванням російських ППО в рамках підготовки до масованої атаки за участю десятків безпілотників, що злетяться на місто з кількох напрямів і на різних висотах. Україна, цитуючи видання, вже допомогла виробникам безпілотних літальних апаратів збільшити їхню дальність і кількість бойової частини. До слова, є припущення, що одна й та сама вежа вже згаданого бізнес-центру Москва-Сіті була атакована саме українським дроном. Це, власне, дрон-камікадзе «Бобер». Зокрема, таке пише видання Newsweek із посиланням на експертів. Зазначається, що «Бобер» має відносно невеликий бензиновий двигун, але його запас ходу може перевищувати аж 1000 кілометрів. Хоча, у свою чергу, навіть думки росіян стосовно атаки на Москву розділилися. Хтось заявляв, що безпілотник були запущені із території України, а інші кажуть, що дрони запускали вже на території самої ж Російської Федерації. Наприклад, The New York Times переконує, атаку на Білокам'яну здійснили і взагалі щонайменше 3 різні дрони українського виробництва. Експерти проаналізували кадри у відкритому доступі з російської столиці і дійшли наступного висновку. Мовляв, один із дронів – це вже згаданий «Бобер». Другий – UJ-22 Airborne. Тип третього дрону журналісти встановити не змогли. Тим часом, що каже сама Україна? У Раді національної безпеки і оборони та Головному управлінні розвідки Міноборони України зазначають, ЗСУ не дадуть спокою терористам, поки вони не покинуть територію України. Ну, власне, про відповідальність, що Україна її на себе бере, не йдеться. А в Офісі президента заявили, мовляв, для нашої держави на тлі останніх масованих ракетних ударів Росії те, що відбувається в Москві, це, цитую, третьорядна і малоцікава подія. Так от, радник глави ОПУ Михайло Подоляк припустив, що ті самі дрони, які атакували Москву, можуть бути і взагалі російськими. Ось його натяк, я зацитую дослівно.
Ви ж знаєте, ми втягуємося в еру штучного інтелекту. Можливо, не всі дрони готові атакувати Україну і хочуть повернутися до своїх творців і, відповідно, поставити запитання. «А навіщо ви нас відправляєте по дітях України, Києва тощо?» – сказав він. До слова, іноземні видання зазначають, атаки дронів на російську столицю та інші регіони Федерації знижують здатність Кремля вести війну проти України. Вони дають змогу таким чином посилити розбіжності серед російського командування. Ну, а власне ви погоджуєтеся з таким твердженням чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, її буде дуже цікаво прочитати. І також конструктивний діалог та дискусії дуже вітаються. Не забувайте про свої лайки та інші реакції, підписуйтесь на YouTube-канал «Січас», аби знати більше. Ну а всі подробиці прильоти по серцю Росії дивіться в попередньому випуску вже за мить. Москва-Сіті вдруге за три дні атакована безпілотниками. Цієї ночі дрон влучив у вже понівечену днями вежу у самому серці російської столиці. А там, на секундочку, розміщено одразу три російські міністерства. Які наслідки нового влучання, розповім вам просто зараз на каналі «Січас». Отже, у ніч на 1 серпня російська столиця вкотре зазнала потужного удару. Москву та Московську область знову атакували дрони. Російські телеграм-канали нарахували, що нібито було три безпілотні літальні апарати. Один із них врізався в одну із веж елітного ділового центру Москва-Сіті. Сталося це близько 3-ї ночі. Яскравий спалах та гуркіт – те, що спостерігали очевидці. Цей момент навіть є на камері. Дивімося. Хоча деякі місцеві стверджують, що було аж два БПЛА. Проліт їм вдалося захопити в об'єктиви камер на смартфонах. Второй, еще один. Вот это да. Це саме другий дрон буцімто придушили засобами радіоелектронної боротьби. Після цього він нібито втратив керування та впав на території комплексу нежитлових будівель Москва-Сіті. Уламки мають спрямувати на вибухову технічну експертизу, про таке повідомили екстрені служби Росії. Ну і я зацитую допис, який ні світ, ні зоря написав мер Білокам'яної Сергій Собянін у своєму телеграм. Кілька безпілотників при спробі прольоту до Москви було збито засобами ППО. Один долетів до тієї ж вежі в Сіті, що й минулого разу. Пошкоджено фасад на рівні 21-го поверху, порушено скління 150 квадратів. Інформації щодо постраждалих немає, екстрені служби працюють на місці події. Кінець цитати. Ну і, власне, через інцидент навіть довелося тимчасово закривати аеропорт Внуково. Але станом вже на ранок литовище відновило приліт та виліт рейсів. Я ж акцентую вашу увагу на тому, що цієї ночі дрон полетів до тієї ж вежі Москва-Сіті, що і 30 липня. Тоді, нагадаю, стався вибух у будівлі IQ-кварталу, розташованого у Москва-Сіті. У результаті на рівні 5-го та 6-го поверхів 50-поверхової будівлі на Пресненській набережній порушено скління. Ну і тоді постраждалих так само не було. Принаймні, стверджували про це місцеві влада, місцева верхівка. Ну так само не було і пожежі. Російські ж ЗМІ зазначають, що у цій самій вежі, яку атакував безпілотник, розміщено одразу три російські міністерства. Це Мінпромторг, Мінцифра та Міністерство економічного розвитку. Офіси останнього відомства є якраз на 21-му поверсі, який і постраждав найбільше. Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова вже прирівняла атаки на Москва-Сіті із терактами веж-близнюків 11 вересня 2001 року в США, внаслідок яких, нагадаю, загинуло майже 3 тисячі людей. Москва-Сіті, каже вона, цивільний об'єкт, в якому не тільки розташовані офіси, а й житлові приміщення, а також адміністративні будівлі цивільного блоку, які не мають жодного стосунку до військового блоку. Та сама картина – вона ніби повторюється, каже прес-алкаше.
У Кремлі ж не настільки схиблені. Там прес-секретар президента РФ Дмитрій Пісков заявив, що в путінській адміністрації не бачать аналогії між ударами нібито українських безпілотників по Москва-Сіті із терактами 11 вересня. Справді, загроза існує, вона очевидна і заходи вживаються. Це, власне, все, що видав поплічник диктатора. Крім цього, сьогодні вночі ще два БПЛА, як стверджують у Міноборони Російської Федерації, було знищено в повітрі засобами протиповітряної оборони над територією Одинцовського та Нарофомінського районів Московської області. Ось такі звуки перебили місцевим їхній міцний сон. В Офісі президента вже відреагували на неспокійну ніч у Москві. Я ж пропоную пряму мову радника керівника ОП Михайла Подоляка. Москва прискорено звикає до повноцінної війни, яка скоро остаточно перейде на територію авторів війни, щоб зібрати з них всі борги. Все, що далі відбуватиметься в Росії – об'єктивний історичний процес. Більше невстановлених дронів, більше розвалу, більше громадянських конфліктів, більше війни. Про це йдеться у його дописі в Твіттер. Ну а хто саме причетний до атак, на Банковій не вказали. Однак видання Newsweek із посиланням на військових експертів стверджує, в ударах на Москву, імовірно, брали участь українські дрони «Бобер». Аналітики зазначають, що вітчизняні безпілотники «Бобер» загалом схожі на іранські дрони «Шахет», якими Російська Федерація тероризує Україну. Але мають вони трохи більший розмір крил і запас ходу. А цей запас ходу, уявіть собі, понад 1000 кілометрів. А як думаєте ви, чи могли українські дрони подолати таку відстань та успішно пройти крізь ППО російської столиці? Напишіть свою думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, ми дуже стараємось для вас. І обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас», аби знати більше.